то воно погана прикмета. Шановні колеги, в нас на пленарному засіданні присутній Борислав Юхимович Береза, народний депутат України. Є така пропозиція невідкладно надати йому слово для того, щоб народний депутат міг виконувати свої прямі обов'язки в залі Верховної Ради. Ставлю на голосування пропозицію щодо надання слова Бориславу Юхимовичу. Колеги, прошу підтримати. За 54, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Бориславе Юхимовичу, я запрошую вас до трибуни, будь ласка. Але я запам'ятаю, дякую. Вітаю вас, шановні пане депутати. Я хочу звернутися до вас по такому приводу. Сьогодні в порядку денному стоїть на розгляді питання по лісовій касці 2. Це питання дуже важливе і має дуже великий резонанс на Лісному та на Троєщині. Я хочу пояснити, чому. На сьогоднішній час ці установи, якщо я не помиляюсь, зараз я вам скажу номери, щоб дійсно... Щоб сказати вам, вибачте, це рубрика 3.11, пункт 1 і 2. Я хочу, щоб ви звернули увагу на ці пункти, пояснюю чому. Земля там не виділена під забудову, але вона вже забудована. Більше того, це визвало дуже велике обурення місцевої громади, це визвало велике протистояння. І саме цікаве, що Київська прокуратура вже зареєструвала карну справу і виставила з позовом на 80 мільйонів гривень шкоди, які нанесені державі в київській громаді. Тому хочу до вас звернутися, щоб ви порозуміли, що там відбувається. По-перше, за рішенням суду в рамках кримінального провадження за статтєю 364 Кримінального кодексу зловживання влади або службовим становищем вилучено всі оригінали документів, тобто всі документи на землекористування та кадастрову справу та всі подані документи забудовником та договорами. Згідно наказу Департаменту з питань державного аграрно-будівельного контролю міста Києва, номер 49, анульовано ТОВ «Комфортгруп» всі декларації на початок будівельних робот. Таким чином, на даний момент, за відсутності документів, ані земельну комісію, ані дану залу до Київради не може виносити цей проект. Тому я хочу попросити вас, щоб ви, згідно законодавства України і згідно свого розуму, зняли це питання з розгляду до закінчення розгляду цієї справи в прокуратурі та суді. Буду вам дуже вдячний за це, бо ви обрані киянами для того, щоб відстоювати інтереси киян. Я розумію, що є інколи питання, але це не те питання, яке треба вирішувати продавлюючи. Мені кажуть, що зала може мене не послухати. Таке теж може відбутися, я все розумію. І хочу нагадати залі з великою повагою, що поки це рішення не прийняте, це не є злочином. І не може бути розглянути ніким, не будь-якою структурою, навіть НАБУ. Але після того, як ви проголосуєте, усвідомивши про те, що це, по цьому ділянці йде карна справа, це розглядається в суді, і це порушення закону, ви робите це свідомо. Ще раз хочу до вас звернутися, як киян, як до депутатів Київради, як до тих, хто дійсно повинен відстоювати інтереси громади. На жаль, я не бачу всіх представників «Свободи», хотів би, щоб вони теж підтримали. Але ще раз кажу, захистіть інтереси киян. Не дайте там знищити довіри до київської влади взагалі. Вдячний вам за це. Дякуємо, пане Бориславе. Шановні колеги, переходимо до розгляду проєкту порядку денного. В нас запропоновано до розгляду 305 питань. Досить насиченою має бути робота. Пропоную прийняти порядок денний за основу, колега.
За основу голосуємо. За 74, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Кутняк, будь ласка. Святослав Кутняк. Шановні кияни, я просив би хвилини вашої уваги. Справа в тому, що зараз під Київрадою відбувається мітинг, і також є представники в кулуарах. Ситуація дуже проста. Є стіна пам'яті героїв, яка знаходиться на Михайлівській площі біля вулиці Трьохсвятительської, яка була ще відкрита в 2014 році, де понад 3,5 тисячі наших героїв російсько-української війни увіковічені. І зараз тут присутні матері загиблих, представники спілки матерів-бійців загиблих АТО. Я просив би надати їм зараз слово, щоб цю проблему, яка вже четвертий рік не вирішується, озвучили з цієї трибуни, і дійсно міська влада пішла на зустріч спілці якраз загиблих матерям і вирішили на кінець це питання. Я просив би надати слово якраз представникам, це Булава Ольга Миколаївна, Івантенко Надія Михайлівна, щоб вони зараз виступили якраз по цьому питанню. Колеги, ставлю на голосування пропозицію пана Кутняка щодо надання слова. Прошу визначатись, колеги. За 77, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Прошу пана Кутняка забезпечити присутність в залі людей, щодо яких відбувалось голосування. Будь ласка, ви маєте можливість мати слово. Прошу вкластись в регламент 3 хвилини. Доброго дня. Ми представники спілки матерів і від спілки матерів бійців загиблих в АТО. Для початку того, що ми, чого ми сьогодні сюди прийшли, я хочу, щоб ви вивели світлини того дня, щоб подивилися, чого і чому сьогодні ми з вами. У 2017 році на Михайлівському майдані було відкрито оновлену меморіальну стіну народної пам'яті загиблим воїнам за Україну. Це головне місце в Україні, куди приїжджають з усієї країни члени сімей загиблих за Україну. Це є місце об'єднання, єднання, пам'яті, гордості, патріотизму не тільки членів сімей загиблих воїнів, а й усіх українців, які не байдужі за майбутнє своєї країни, своїх дітей і нащадків. Щоб шанувати пам'ять загиблим воїнам за Україну, приїжджають із-за кордону іноземці, які не байдужі до подій, що відбуваються на Україні, а також іноземці, які не знають, що в Україні йде війна, отже не розуміють, чиї світлини знаходяться на Михайлівському майдані, оскільки не розуміють української мови. Окрім того, розважальні клуби, що розташовані поруч із стіною народної пам'яті загиблим воїнам за Україну, не сприяють ні вшануванню пам'яті нашим загиблим за Україну синам, ні патріотичному настрою у вихованні наших нащадків. Це ганьба. Отже, стіна народної пам'яті загиблим нашим синам, воїнам за Україну, має відповідати подіям, за обставинами яких вона була відкрита та оновлена, і поваги до сімей загиблих захисників України. Згідно з викладеним, керуючись до статті 3, 19 Конституції України, відповідно до законів України, де до повноважень Київського міського голови відноситься участь його у вирішенні питань міських заходів загальнодержавного та міжнародного значення від імені матерів бійців загиблих в АТО. Прошу негайно закрити усі розважальні клуби, які розташовані поруч із стіною народної пам'яті загиблим воїнам за Україну, і перенести їх у інше місце, якщо є така необхідність. Друге, спрямувати проїзд автомобілів
іншою дорогою, а не повз стіну. Третє. Поставити почесний караул у стіни народної пам'яті загиблим воїнам за Україну і камери відеонагляду. Четверте. Встановити монітор з інформацією про героїв українською і англійською мовами. Про прийняті міри щодо викладеного у заяві просимо повідомити письмово у строки, визначені законом. Дякую. Дякуємо вам. Я прошу секретаріат підготувати протокольне доручення до відповідних структурних підрозділів КМДА для виконання тих пунктів, які були зачитані депутатському корпусу. Я дуже дякую вам за ваш час і можливість виступити перед депутатським корпусом. Дякуємо вам. Шановні колеги, переходимо до роботи далі над порядком. У нас відбувалась погоджувальна рада, було проговорено ряд питань, які можуть бути внесені як невідкладні до порядку денного. Одне з них це, прошу записуватись колег, одне з них це про звернення до Верховної Ради України щодо необхідності удосконалення процедури опублікування офіційних документів органів місцевого самоврядування. Це проект рішення за моїм поданням. Прошу підтримати колеги його включення до порядку денного. Я доповім деталі в разі його включення. Ставлю на голосування пропозицію щодо включення цього проекту рішення до порядку денного. Прошу визначатись, колеги. За 77, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Колеги, чи будуть ще пропозиції щодо наповнення порядку денного? Яловий, будь ласка, готується Гусовський. Шановний Володимир Володимирович, шановні колеги, нашою фракцією підготовлено звернення і зареєстровано до президента України щодо ситуації, яка склалася навколо ПАТ «Нафтогаз України» акціонерної компанії. Я просив би включити це питання теж до порядку денного, а коли, так сказати, будемо обговорювати, я готовий зачитати це звернення і відповідні коментарі. Дякую. Володимире Борисовичу, я правильно розумію, що це не проект рішення, а просто звернення? Я Володимире Дмитровичу, Володимире Борисовичу, можу надати вам можливість для зачитання цього звернення як від фракції з трибуни. Шановні колеги, у мене не було можливості вчора виступити, велика черга була, але я хотів би сказати слідуюче. Два дні тому я зустрічався з виборцями. Людей, одне із перших питань, які задали, чи буде в місті гаряча вода. Це ще до вчорашнього дня, до вчорашнього обговорення. У людей є велика стурбованість. Кілька мешканців звернулись до мене з питанням, що у тих, у кого є лічильники, де у кого лічильники виведені з строя і плату з них беруть за квадратні метри, а це вдвічі більше. І таке інше. Це все результати діяльності як ПАТ «Нафтогаз», так і «Київенерго» на даний момент. Ми з вами захисники інтересів киян. І сьогодні, прочитавши в інтернеті Кобелєва, так сказати, коментарі до вчорашнього нашого засідання і, так сказати, по нашому голові, мені здалося, що я дивився мультиплікаційний фільм, пам'ятаєте, так сказати, про кота Леопольда, «Трус, подлий трус, виході», да? Воно щось дуже на це схоже. Ми підготували фракції звернення до президента України, яке я коротенько зачитаю в той час, що залишився, з вимогою, відповідно до частини 1 статті 13 про статус депутатів місцевих рад, на розгляд депутатське звернення.
23 травня на пленарному засіданні Київської міської ради депутати прийняли рішення про питання заборгованості перед ПАТ «Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України». Відповідним рішенням міська влада висловила свою позицію. Так, приймаючи від ПАТ «Київенерго» у власність міста, весь теплоенергетичний комплекс, виникла наступна проблема. Це ми звертаємося до президента України. Керівництво ПАТ «Національна акціонерна компанія «Нафтогаз» відмовляється підписувати договір на постачання газу з «Київтеплоенерго», яке тепер має забезпечувати місцян теплом і гарячою водою. Саме тому з прийняттям зазначеного в цьому депутатському зверненні рішення передбачається, що боргові зобов'язання будуть покладені відповідно на місто Київ. Тобто у ПАТ «Київенерго» наявний борг перед ПАТ «Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» майже 5 мільярдів гривень. Станом на сьогодні керівництво ПАТ «Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» прийняло рішення щодо часткового відключення гарячого водопостачання в Києві. Депутатська фракція «Єдність» вважає, що ситуація, яка склалася, є аморальною, та своїми діями керівництво ПАТ «Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» беруть у заручники киян, шантажуючи неіснуючими фінансовими зобов'язаннями. Виходячи з вище викладеного, просимо вас, шановний Петро Олексійович, взяти під свій контроль порушене у цьому депутатському зверненні питання і сприяти відновленню гарячого водопостачання у місті Києві та звільнити з займаної посади голову управління ПАТ «Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» Кобальова Андрія Володимировича. Про результати розгляду депутатського звернення просимо повідомити відповідно за адресою. Підписалися 15 депутатів від фракції «Єдність». Ми просили вас підтримати це звернення і проголосувати. Дякую. Дякую вам дуже, Володимир Борисовичу. Ми впевнені, що кожен в цьому залі підтримує це звернення, готовий під ним підписатися. Єдина процедура звернення не передбачає голосування, але дякуємо вам за виступ і за таке звернення. Будь ласка, Сергій Гусовський. Доброго дня, шановні колеги. Просив би вашої підтримки щодо включення в порядок денний, в порядку невідкладності, питання про забезпечення збереження пам'ятки археології місцевого значення та розміщення музею на ділянці прибережного міського кварталу середньовічного Києва 11-19 століть на Поштовій площі в місті Києві. Це друге читання, проект пройшов всі необхідні процедури, він повністю готовий, є порівняльна таблиця. Просив би вашої згоди щодо включення в порядок денний. Дякую. Дякую, пане Сергію. Колеги, ставлю на голосування питання щодо включення зазначеного проекту рішення до порядку денного. Прошу визначатися. За 84, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Денис Попов, будь ласка. Назаренко. Колеги, по наповненню. По наповненню більше немає пропозицій? Будь ласка, по зняттю. Попов, будь ласка. Шановні колеги, багато разів я вже брав слово з цього приводу. Сьогодні в порядку денному у нас питанням 3.3.1 стоїть проєкт рішення про затвердження детального плану території на так званий ДПТ Троєщина в межах вулиць Бальзака, Милославська, Закревського та Сабурова. Враховуючи велику резонансність цього питання, враховуючи велику кількість людей зараз в кулуарах, я прошу всіх нас продемонструвати політичну зрілість і зняти сьогодні з розгляду це питання порядку денного для того, щоб ми всі мали можливість провести додаткову роз'яснювальну роботу з людьми. На додаток також, на підтвердження, підсилення моїх слів, я прошу представників Троєщини, Шовковів Ольги та Майстренко Анастасії, надати слово, щоб вони обґрунтували потребу в знятті цього питання з порядку денного. Пане Денисе, я думаю, що політична зрілість якраз полягає в тому, щоб не ховатись від проблеми, а приймати по ній рішення. Є питання в порядку денному, є люди з однієї, з іншої сторони. Я думаю, що буде доцільно, якщо надати слово і одним, і іншим. Причому пропоную при розгляді цього проекту рішення. Ви не заперечуєте? Наполягаєте на знятті?
Колеги, ставлю на голосування пропозицію Попова щодо надання слова. Колеги, прошу визначатись по пропозиції Попова щодо надання слова. За 82, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Я прошу пана Попова забезпечити присутність згаданих осіб в залі для можливості виступу. Колеги, чи є необхідність з цього приводу, звертаюсь до депутатів Деснянського району, чи є необхідність з цього приводу ще комусь надати слово? Колеги, поки зник пан Попов, чи є в кого ще пропозиція щодо зняття? Є вже люди, будь ласка, маєте можливість, будь ласка. Колеги, я думаю, що присутність найменшої учасниці не потребує нашого голосування, немає зауважень? Будь ласка, ви маєте можливість виступу. Я коротку ремарку. Колеги, значить, нагадаю, що ДПТ Троєщина стосується території в 150 гектарів, на якій на сьогоднішній день зареєстровано проживаючих 227 тисяч людей. Тобто ДПТ Троєщина стосується території, на якій сьогодні живе 227 тисяч людей, і представники якраз цієї громади поділяться зараз, розкажуть про існуючі проблеми Троєщини на цій території, тобто коли ще не затверджений ДПТ. Дякую. Доброго дня, шановні депутати. Я коротко. Запропонований депутатам для ухвалення проект детального плану територій, він насамперед суперечить вимогам містобудівного законодавства та чинному генеральному плану міста. Так склалося, що замість уточнення окремих положень генерального плану, цим ДПТ вносяться фактично зміни. Також суттєво занижені показники приросту населення на перших 5 років. А відтак зовсім відсутні додаткові заклади освіти та школи. Також відсутні заклади медицини. Значно менше передбачено дитячих садків. Тобто нас, коли ми вкладали гроші, нас відверто дурили. Незважаючи на критичну нестачу місць для відпочинку, замість передбаченого генеральним планом парку відпочинку на 7 гектарів, заплановано будівництво торгового центру та 25-поверхівок. Просто несерйозно по відношенню до людей. Також стоїть відносно дуже серйозна проблема. Із першокласниками. В школах діткам нема куди йти, правда. Також на сам кінець будівництво, це ДПТ, воно унеможливлює будівництво школи, яку нам обіцяв мер Кличко особисто, і вже не перший раз він приїжджав і обіцяв нам. Так як під школом, під цим стадіоном школи запроєктованої, передбачається паркінг, що забороняється, унеможливлює будівництво самої школи. І це також незаконно будувати паркінг під стадіоном. І це підтвердив департамент архітектури і містобудування. Тому наша вимога насамперед, не заважайте, будь ласка, мерові Кличку виконувати свою обіцянку, а саме будувати нам школу. Тому що ми за неї боролися, і особисто я тут знаходжусь в кулуарах, я приходила вже давно, і ще ми були на етапі, коли нам було там 9 місяців, і
в мене в животику. Тому я вас дуже прошу, зверніть увагу на дані наші проблеми. Тому що сьогодні я прийшла одна, а завтра у нас прийде більше. Тому що таких, як я, мам, достатньо багато. Наш район як маленьке містечко. Я хотіла звернутися до депутатів. Ми ще минулого року ходили, відвоювали цю школу. Тоді нам Олена Григорівна Фіданян сказала, що на Троєщині немає необхідності будівництва нової школи. Наразі поруч з ЖК Милославичами є одна школа, це школа-ліцей, це авторський проєкт 293, але її потужності не розраховані на те, щоб забезпечити всіх місцями до першого класу. В цьому році до цієї школи до 31 травня було подано 219 заяв. За наказом АДВК зараховано лише 204 дитини, набрано 7 класів. Але наступного року зможуть взяти, як сказала директор ліцею, лише 3. Хоча приписано вже діти, які закінчують садочок в минулому році, це вже майже 9 класів. Куди підуть діти? Тобто ще 6 класів, невідомо куди. Сказали, що нас будуть розподіляти по всьому Деснянському району. Але вибачте, возити нам з нашого ЖК Милославича на лісний масив, ну це ненормально. Тобто необхідність є, і вона критична необхідність, тому нам негайно потрібно будувати школу. І... А не ухвалювати депутат. Так, так. Дякую. Тож, товариство, тільки що мешканці Троєщини, які вже там живуть, поділилися з нами існуючими проблемами. Дякую. В жодному разі про ДПТ йтися не може. Дякую вам, дякую, пане Денисе. Будь ласка, Майзель з цього приводу. Будь ласка, Сергій Майзель. Шановний головуючий, я би хотів, щоб друга сторона також доповіла по даному питанню. І хотів би все ж таки, коли ми будемо розглядати черговість, щоб ми змінили черговість 3-3-1 на перше питання, тому що воно дійсно дуже важливе. Ті люди чекають і так же само доповідачі, що говорили. Пане Сергію, черговість можемо... після затвердження порядку денного в цілому, да. Будь ласка, запишіться до слова, я поставлю на голосування. Щодо надання слова, кому ви пропонуєте надати слово? Пасічник Нелі. Колеги, ставлю пропозицію пана Майзеля на голосування щодо надання слова пасічник Нелі. Будь ласка. Прошу визначатись, колеги. За 83, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Пані Нелі, я запрошую вас до трибуни. Прошу вкластися по можливості в регламент 3 хвилини. Здравствуйте, уважаемые депутаты. Пожалуйста, минуточку внимания, потому что только что вот выступали. Ну, может, вам это не интересно, я понимаю. Мы вам уже всем надоели очень по этому поводу. Но слушайте, какая ситуация. Это одна сторона выступила. Мы в этом же ДПТ. Мы пытались с ними встретиться, с этими людьми. До комиссии они нас игнорировали. Потом дали список на 5 пунктов, которые мы выбегали в архитектуру. Внесли школу, внесли расширение дорог. Там, ну, 5 пунктов было, я сейчас не буду перечислять. Когда нам выходить уже на сессию, они поняли, что тут что-то не так, они приводят с детьми. Так я вот хочу сказать, на улице с нашей стороны, по нашему комплексу, тоже стоят мамы с детьми, 10 колясок. Если надо для манипуляции привезти их сюда, я приведу. Просто послушайте внимательно, это какая-то игра идет, это манипуляция какая-то идет. Садики, я ходила лично по садикам, да, нет мест, а почему нет, спросите? Потому что просто группы не открываются, в тех садиках, в которых положено 14 групп, 12 работающих. Школы тоже могу предоставить фотографии, где второй этаж вообще закрыты. Я вас очень прошу, услышьте наш и примите это ДПТ, потому что у нас Киевэнерго просто сейчас на пятый нам наступает, вот ждет, смотрит тоже трансляцию, что мы ничего не делаем. Нас просто отключают от света. Жилой дом, жилые семьи с детьми тоже, поверьте, там очень плачевная ситуация, потому очень прошу, отреагируйте положительно, услышьте наш. Спасибо большое и надеюсь на вашу поддержку. Дякую вам. Колеги, нагадую, ми зараз формуємо порядок денний з приводу питань формування порядку денного. Дійсно, з приводу цього питання?
будь ласка, також з приводу цього питання? Зараз поставимо на голосування Дениса Попова, одразу пропозицію Дениса Попова і дам слово. Віктор Грушко, будь ласка. Дякую, Володимир Володимирович. Шановні колеги, прошу уважно подивитись на ситуацію, яка взагалі склалась по селу Троєщина. В мене на окрузі по вулиці Береті 4А була відведена земельна ділянка комунальному підприємству «Кія» на прибудинковій території так званого Пентагону. Це там черга будинків, біля яких планувалось будувати. Раніше сесію Деснянської районної ради, коли я був депутатом Деснянського району, приймалось рішення та зверталось до Київради про скасування земельної ділянки, а саме договору оренди. На теперішній час люди повстали, і вже було проведено засідання земельної комісії, і було знайдено альтернативу зазначеній земельній ділянці в межах вулиці Закревського та вулиць Милославського, якраз в тій частині детального плану території, котрий сьогодні виноситься на розгляд сесії Київської міської ради. Тому, шановні, це одна сторона. Інша сторона – це постраждалі від афери «Еліта-центр». Це теж люди, які зараз будуть також присутніми тут у сесійному залі і будуть теж виступати і просити вас за те, щоб детальний план було розглянуто сесією Київської міської ради. Тому що в зазначеному детальному плані будуть передбачені будівництво житлових будинків для постраждалих від еліта-центру. Тому, шановні колеги, прошу підтримати розгляд зазначеного питання, а саме детального плану території по Троєщині. Дякую, Володимир. Дякую, пане Вікторе. Будь ласка, колеги, ставлю на голосування пропозицію Попова. Ставимо на голосування? З цього приводу пропозиції Попова, будь ласка, Назаренко. Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановна більшість забудовників, а також тих, хто їх підтримує. Якби ви хотіли вирішити проблеми людей, бідних людей, яких обманув Войцеховський, який працював завдяки таким самим забудовникам і прокурорам, і всім іншим негідникам, і хабарникам, то ви б дійсно, як вчора, наприклад, позавчора на земельній комісії, підтримали їхні клопотання, підтримали б їхню справу, і проголосували б або для реконструкції недобудованої житла, або проголосували б за реконструкцію, або для завершення будівництва. Як ви це робили, коли вам треба було покривати ваших забудовників по Ліги, Олени та Ліги 25, або як позавчора на земельній комісії Святошинська 4, там де реконструкція ЖЕКу під АТБ. Натомість ви, як ті сепаратисти, як ті росіяни, прикриваєтеся жінками, Дякую, будь ласка. З цього приводу ще є пропозиції Попова зауваження? Не бачу, колеги, ставлю її на голосування щодо зняття цього проекту рішення з порядку денного. Прошу визначатись, колега. Андрій. За 25, проти 7, отрималось 39. Рішення не прийнято. Володимир Бондаренко, будь ласка. Дякую, Володимир Бондаренко, фракція «Батьківщина». Шановний Володимир Володимирович, я хотів від фракції, тому що питання таке дуже важке і гостре. Отам одна третина приблизно присутніх тут людей, вони прибули сюди з далекого для нас краю Троєщини або з Биківні. І там є дві точки зору. Одну з них я хотів би, щоб тут представив Микола Адамович Косинець, який є активістом з того краю. Можливо, буде інша точка зору, але поки що до нас звернувся якраз Косинець. Мова йде про те, що є три проекти, які сьогодні є, я буду просити їх потім перенести, а зараз прошу просто надати йому слово, для того, щоб він все-таки ввів курс справ,
нашу депутатську громаду і щоб ми приймали свідомі рішення. Дякую. Надати слово прошу Миколі Адамчуку-Сенцю. Дякую. Колеги, ставлю на голосування пропозицію Володимира Бондаренка. Будь ласка, визначаємось. За 86, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято, колеги. Будь ласка, пане Володимире, пана Косенця запрошую до трибуни, будь ласка. Добрий день, шановні депутати. Я Косенець Микола Адамович, керівник ОСН громади Биківні, голова ініціативної групи, голова громадського об'єднання Биківня. Звертаюся до вас, так як я коли звертався чуть більше 2 років тому, коли затверджувався детальний план території Биківні. Це затвердження цього плану породило хвилею ряд проблем, які є так само і в інших мікрорайонах Києва. Але, зокрема, от сьогодні я стою перед вами, щоб донести занепокоєння щодо подальшого будівництва мікрорайону Биківня. Лісова казка в нас, комплекс цей житловий один, вже практично побудований. Хоч там теж є проблеми, але ми вже так, коли люди заселені, ми з людьми не боремося. Ми боремося з забудовником, який безсовісно забудовує Биківню. Також в нас є проблема виробки биківнянського лісу. Ну, це зовсім інша тема. Я думаю, не сьогоднішнього дня в нас у кожного биківнянина душа болить за цей ліс, тому що це наші батьки і діди садили ліс своїми руками. Але сьогодні ще раз кажу, я хочу звернутися з проблемою, яка стоїть по вирішенню перед вами. Тому я вас прошу, коли буде виноситися це питання по забудові Биківні, зняти з порядку денного. Будівництво незаконне, скасована декларація про початок будівельних робіт. Це зона промислового призначення. Прокуратура міста Києва подала до суду своє клопотання про накладення арешту на цю земельну ділянку. Земельна ділянка призначена для будівництва експлуатації промислової бази ПРАТ «Рембудзв'язок», а не для будівництва житлового комплексу. Тому я звертаюся до вас ще раз, щоб ні в якому разі за лісову казку 2 не голосували, тому що це суцільне порушення. Ми не проти цивілізації, щоб вона приходила в Київ. Я маю в виду громада Биківні. Не проти забудовника, але хай він приходить до нас такий, який буде шукати з нами якусь компроміси, спільну мову, щоб розбудовувалась Биківня. А він, якщо немає коштів, немає можливості, за 3 роки, от є депутат з партії «Свобода», Іван Леонідович Картавий, забудовник жодного якогось приємного поступку не зробив для громади Биківні. Тому ми говоримо, хай будується будь-який соціальний об'єкт, школа або дитячий садок. Тому що в нас є в Биківні єдина школа, яка перегружена в 2,5 рази. По проекту там місць всього 240, а навчається по факту 620. Місць. От вам школа. І, до речі, на сьогоднішній день школа в нас добудовується, але її не хватить. Там місць буде з запущенням нового комплексу 540. А я кажу, а по факту в нас учнів більше як 600. Тому я прошу вас ще раз, не голосуйте за лісову казку 2. Така в нас сама подібна ситуація з дитячим садком. У нас в Биківні є єдиний садочок на місці 75. А по факту в нас діточок виховується там 110. Дякуємо вам за ваш виступ. Колеги, нагадую, ми формуємо порядок денний. Записалось одразу 5 депутатів. Це з цього приводу, з цього виступу. Хтось бажає виступити з цього приводу? Колеги, будь ласка, Грушко, будь ласка, з цього приводу. Дякую, Володимир Володимирович. Шановні колеги, прошу, Володимир Володимирович, надати слово іншій стороні, а саме жителів, які проживають у цьому житловому комплексі «Лісова казка». Ось вони звернулись до мене, я вам листа зараз надам. Прошу надати їм слово. Колеги, я
зараз обов'язково поставлю на голосування. Ми з великою повагою ставимося до громадян, які бажають бути присутні. Але я звертаюся зараз до колег, це не стосується сьогоднішнього пленарного засідання, але всіх майбутніх. Я дуже прошу не зловживати таким ставленням до роботи, бо ми так можемо замість пленарного засідання слухати позицію людей. Є депутати, які представляють округ, є довіра до колег. Будь ласка, висловлюйте позицію людей, вас для цього люди обирали. Колеги, ставлю на голосування пропозицію пана Грушка щодо надання слова мешканцям цього об'єкту. Будь ласка, визначаємось. За надання слова. За 80, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Пане Вікторе, я прошу забезпечити присутність людей в залі. Будь ласка, ви маєте можливість виступу. Спасибо за дану можливість виступити і донести іменно реальне положення вещей по Биковні. Я представляю громадську оселю, громадську організацію «Світла оселя». Орленко Андрій Іванович. Начну з головного. Ми – жителі Биківні. Жителі, які сформували, які сложились уже в реальному событі. І в першу чергу хочу донести до вас. Когда мы начали жить в Быковне порядка года назад, мы почувствовали абсолютно какое-то негативное отношение к себе. Разобравшись в сложившейся ситуации, благодаря Косинцу тому же, он сформировал у местных жителей Быковни негативное отношение к нам. Вот. Мы неоднократно присутствовали на заседаниях ОСН и протягивали руку помощи и содружества, чтобы решать вместе проблемы Быковни. Но нам давали по руке, и давали неоднократно по руке. И только лишь благодаря Косинцу сложилось каких-то два лагеря. Два лагеря абсолютно нормальных людей, инвесторов, которые обычные люди, которые хотят жить в Быковне, защищать лес, жить в этом лесу. И мы приняли решение создать организацию нашу. В своей организации мы выступаем за взаимопонимание, за сотрудничество, за то, чтобы Быковня была конфеткой в городе Киеве. Я сам киевлянин, и я всегда относился к Быковне так. Когда я приехал, я влюбился в нее, и я положу все силы для того, чтобы... По поводу школы. Самые главные вопросы. То, что мы проводили субботники, то, что мы убирали лес. И сетуем за то, чтобы наша Быковня совместная, была абсолютно раем для всех жителей Быковни. По поводу школы. Школа, да, есть проблема школы. Но в школу ходят дети Быковни ровно 30%. Все остальные возят со всего города Киева. Конечно, это дети, это наши дети. Не нужно разделять. Быковнянские, все киевские дети. Но невозможно на сегодняшний момент разорвать эту школу. Достраивается. И мы прикладываем максимально усилий. Мы наладили вопрос и сотрудничество с застройщиком. Мы контролируем его, чтобы он вел коммуникации. А здесь же Косинец приходит и говорит: стоп, кран, дайте документацию. В администрации на круглых столах неоднократно показывали документацию. Согласование со всеми коммунальными службами. Киевгаз, электроэнергия, водоканал. Выходил Крахмалёв. Зрозуміло. Друзі, дякуємо вам за ваш виступ.
я сподіваюся, що депутатський корпус почув, колеги, ну не маємо. Будь ласка, я дуже прошу до однієї хвилини. Будь ласка, вас включений мікрофон. Шановні депутати, цю проблему, яка зараз є в Биківні, створили саме ви, коли ви 3 роки назад проголосували детальний план території Биківні, який передбачає не тільки будівництво лісової казки, а й роздачу земельних ділянок в лісі, що неприпустимо. Чи ви знали, що ми проти цього? Знали, але проголосували. І що тепер? Будівельний комплекс позбудовано, земельні ділянки роздані. Що робить забудовник? Він вимушений працювати не в правовому полі. Скільки в Києві законних забудов? 0% чи 1%? Всі забувають про дитсадки і школи, всі забувають про дороги і комунікації, а потім ці будинки стоять. І чи в них живуть чиновники, чи забудовники? В них живуть молоді сім'ї, які віддали останні гроші за ці квартири. Чому вони повинні страждати за це, скажіть, будь ласка? Мені здається, що зараз ви повинні прийняти відповідальне рішення. Зараз ви повинні передивитися на цю проблему зверху. Ви повинні взятися до роботи і цивілізовано вирішити цю проблему. Якщо квартири продаються, значить там повинно все гаразд бути, як в цивілізованих країнах. І так повинно бути в нашому Києві, в нашій Україні. Не повинні страждати інвестори, бо квартира – це їх єдине багатство у більшості випадків. Ми розуміємо, що для цього треба працювати, але ви, більше ніхто, тільки ви, депутати. Дякуємо вам дуже за ваш виступ. Дякуємо. Будь ласка, Мєліхова Тетяна Іванівна, Боленко, Шаповал. Колеги, з приводу порядку денного, в нас ще не затверджений він в цілому. Будь ласка, Анатолій Шаповал. Анатолій Шаповал, «Батьківщина». Володимир Володимирович, ви знаєте, що міжфракційна робоча група з приводу парку спортивно-реабілітаційного великого парку на Микільській Слобідці вирішила, що там буде повний парк. І проєкт рішення лідерів 4 фракцій, в тому числі мій, який імплементував місцеву ініціативу про створення саме великого парку. Володимир Володимирович, я до вас звертаюся. Чомусь проєкт рішення 4 лідерів фракцій про створення великого парку не ставиться на порядок денний. А окастрірований набережна Лівобережжя знов, який раз знов включається порядок денний. Прошу зняти це питання так, як не є актуальне. Ставлю на голосування пропозицію Шаповала. Будь ласка, визначаємось. За 34, проти 2, утрималось 40. Рішення не прийнято. Харченко, будь ласка. Шановні колеги, заходячи в приміщення, там на першому поверсі стоять люди з плакатами, і тут просить виступити по пункту 3.16.1 Клименко Олександр Петрович з приводу цього пункту. Прошу надати дозвіл. Дякую. Колеги, ставлю на голосування пропозицію Харченка щодо надання слова. Прошу визначатися, колеги. Пане Олександре, прошу забезпечити присутність виступаючого в залі. За 77, проти 0, утрималось 0. Я запрошую виступаючого до трибуни. Пане Харченко, прошу забезпечити. Мєліхова і Антоненко записані. Це з приводу формування порядку денного? Зараз, тоді одразу після виступу надам вам слово, Тетяна Іванівна. Будь ласка, я би просив вас вкластися в регламент 3 хвилини. Доброго дня, шановні депутати.
Я хочу вам доповісти про забудову. Будь ласка, ближче до мікрофона. Про забудову на вулиці, на перетині вулиці Львівська живописна. Ми як забудовник, ближче до мікрофону буде чути. ОВК «Центробуд» маємо всі необхідні дозвільні документи. Забудовник. Будь ласка, ми проголосували, ми дали слово, будь ласка. Ми маємо всі необхідні дозвільні документи, тобто наш проєкт пройшов відповідно експертне дослідження і маємо всі необхідні дозволи, картку на порушення. Але, на жаль, знову ж таки, деякі політичні сили просто елементарно заважають нам будувати і фактично замість знищення сєпарських танчиків знищують паркан на будівельних майданчиках. І маємо совість. Колеги, будь ласка, ви голосували за надання слова людині, будь ласка, майте до неї повагу. Ми законослухняна компанія і в зв'язку із розглядом питання. Пане Володимире, я прошу це будівництво. Буде завершиться виступ, ви зможете мати таки, розмову окремо на вільні теми. Ми маємо інформацію, що не всі комісії пройшли належний розгляд. Є негативний висновок юридичної служби щодо можливості розгляду цього питання, оскільки склад Київради в 2014 році вже приймав аналогічне рішення про скасування цього рішення 2007 року, розірвання договору оренди, але судові інстанції, в тому числі і Вищий господарський суд поновив цей договір, він є чинним до 2019 року. Знову ж таки, як умову для розірвання передбачається, вибачте, незакінчення будівництва. Тобто виходить парадокс, ми не можемо почати будівництво, тому що нам елементарно заважають. І тому я прошу не розглядати це питання, оскільки воно... Дякуємо вам за виступ. Дякую вам за виступ. Будь ласка, Тетяна Мєліхова. Тетяна Мєліхова, будь ласка. Мєліхова, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, у вівторок відбулася погоджувальна рада. На погоджувальній раді був присутній заступник профільний з питань землекористування, містобудування, пан Спасібка. І погоджувальна рада прийшла до висновку, що сьогодні для того, щоб заспокоїти сесійну залу і кулуари, можна було би зняти з розгляду три питання порядку денного, які стосуються і лісової казки, і забудови Биківні. Є конкретна пропозиція від фракції «Батьківщина». Ми щойно слухали два боку конфліктної ситуації. То можна було би зняти зараз з розгляду цих три проекти порядку денного. Я від фракції, будь ласка. І перенести на наступне пленарне засідання. За цей період протокольним дорученням можна було би дати таке доручення пану Спасібка, щоб він зібрав у себе, не ходив би, не агітував би по фракціям, а зібрав би таку, провів би нараду. І представники ОСН громади Биківні, і також забудовника, і проблема того, що треба там добудувати, і люди теж звертаються. Тому фракція «Батьківщина» просить зняти сьогодні з розгляду три проекти порядку денного. Це Д-78-57 «Рембудзв'язок», це Д-78-54 приватне підприємство «Аглайс» і Д-78-56 підприємство з обмеженою відповідальністю «Трансосфера Караван». Якийсь правильний? Колеги, ставлю на голосування пропозицію пані Мєліховій щодо зняття кадастрової справи Д-78-54. Це пункт перший в розділі 3.11. Сюди.
За 42, проти 0, утрималось 21. Рішення не прийнято. Наступна була пропозиція щодо зняття пункту 2 з підрозділу 3.11. Кадастрова справа Д78-56. Колеги, ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 43, проти 0, утрималось 28. Рішення не прийнято. Колеги, і остання була пропозиція зняти з пункту 3.7 підрозділ з підрозділу 3.7 пункт 21, кадастрова справа Д78-57. Ставлю на голосування, прошу визначатись. За 44, проти 0, утрималось 34. Рішення не прийнято. Колеги, є ще прохання. Дійсно, на Погоджувальній раді ми проговорювали також пункт 1 в розділі «Загальне» щодо перейменування вулиці в місті Києві в зв'язку з відсутністю доповідача. Доповідача мав бути пан Резніков. Якщо не заперечує голова профільної комісії, зняти з розгляду пункт 1 і включити його в порядок денний наступного пленарного засідання для того, щоб доповідач мав можливість особисто перед нами мати слово. Ставлю на голосування пропозицію щодо виключення пункту 1 з розділу «Загальні». Будь ласка, колеги, прошу підтримати. Пункт 1. За 84, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Колеги, є пропозиція затвердити порядок денний. Будь ласка, Кутняк. Ще пропозиції щодо формування порядку денного? Кутняк, будь ласка, готується Харченко. Я просив би зняти в першому розділі питання 19 про ініціативи так званого створення об'єктів благоустрою зеленого господарства міста Києва. Іншими словами, це пряма монополія екологічної комісії, а також Зеленбуду на створення скверів, що обмежує якраз права, інтереси територіальної громади і нас, як депутатського корпусу, створити сквери дійсно там, де вони потребують і де потребує громада. А зараз будь-яке створення скверу може затягнутися на роки і тільки з доброї волі Зеленбуду або екологічної комісії. Я вважаю, що це неприпустимо. Ви знаєте, що це питання знімалося на президії, намагалося зніматися і одноразово обговорювалося на Погоджувальній раді. Я просив би зняти зараз дане питання, тому що воно порушує права кожного депутата тут і територіальної громади міста Києва. Пане Кутняк, не проговорювали ми це питання на Погоджувальній раді, але є пропозиція щодо зняття. Я її ставлю на голосування. Прошу визначатись, колега. За 18, проти 3, утрималось 48. Рішення не прийнято. Будь ласка, Харченко, Кутняк наступний. Харченко, шановні друзі, ми в цій залі, треба сказати відверто, що інколи приймаємо абсолютно емоційні рішення, які потім в суді скасовуються дуже швидко. Наприклад, коли у людей є всі дозвільні документи, коли є супротив громади, навіть зупинена будь-яка діяльність, але, скажімо, ми вносимо проєкт рішення, які вже були аналогічні і по яким вже суд ухвалював рішення про скасування рішення Київради. Я хочу сьогодні, у мене були на прийомі, я дивився повністю всі документи і судову історію, хочу поставити, думаю, що це буде передчасне і абсолютно емоційне і невиважене рішення. Прошу виключити сьогодні з порядку денного пункт 3.16.1 і разом допрацювати на наступне засідання. Дякую. По цьому питанню, будь ласка, Кутняк.
Це проект рішення, де ми з Прохором Антоном Чернецьким є авторами. Я б хотів би зазначити земельній комісії представнику Харченку, що немає вже чого вивчати. Бо якщо ви дійсно вивчали би матеріали не забудовників, а матеріали, які перед вами лежать в пункті 3.16.1 розірвання договору, то ви подивилися би пояснювальну записку і підстави, по яким розривається. Про судову практику вам пан Слочак окремо може розказати про позитивну судову практику розірвання договорів не тільки по пункту 8.4 не забудову протягом 3 років. А якщо ви подивилися і вивчили би, повторюся, не матеріали забудовнику у нього в кабінеті, а матеріали, які у вас подані і які формували ми разом з громадою, то там зазначається, що незабудова протягом 3 років, порушення екологічних норм, лист Державної архітектурної інспекції, що жодні будівельні роботи не ведуться. Нагадаю, що договір вони повинні були забудувати більше 10,5 років, нічого там не було зроблено. Є також листи екологічних інспекцій щодо незаконної вирубки зелених насаджень. Є приписи департаменту благоустрою, в тому числі робоча група за мером, де він доручив демонтувати незаконно встановлений паркан. Тому таке питання не можна знімати. Тут присутня громада, такі речі треба підтримувати. Шарій з цього приводу? Не бачу. Вона Шарія. Будь ласка, Прохор Антоненко з цього приводу? Будь ласка. Шановні депутати, Прохор Антоненко, «Свобода». Сьогодні, на жаль, запрошений представник забудовника, юрист забудовника, він вводив вас в оману, тому що, по-перше, є всі підстави для розірвання, і це можна буде скасувати, потім в судах відстояти це рішення. Це дуже резонансне рішення. Воно вже в багатьох центральних ЗМІ висвітлювалось, були цілі журналістські розслідування і все це. Там знищується зелена зона, люди протестують, і проспект Перемоги перекривали. Ну, я думаю, що багато хто за це чув. Сьогодні більше 60 чоловік саме місцевих мешканців присутні прилеглих будинків. Забудовник вирішив, хоч пройдені вже всі комісії з позитивним висновком. Єдине було зауваження юридичного управління суто по скверам, так як у нас стандартно сквери, всі юридичного управління пишуть стандартно зауваження. Воно буде відкидане земельна комісія, а по суті рішення було все підтримано і екологічна, і земельна комісія 2 рази. Тому я закликаю, щоб сьогодні розглянути і прислухати це до громади, які сьогодні дуже багато. Забудовник привів своїх працівників сьогодні. На відео зафіксовано, прямо кажуть, ми працівники Центробуда прийшли відстоювати свої інтереси тут. Дякую. Пане Харченко, наполягаєте на голосуванні? Наполягає пан Харченко. Ставлю на голосування пропозицію пана Харченка. Колега, визначаємось. За 46, проти 9, утрималось 15. Рішення не прийнято. Колеги, чи є ще пропозиції до порядку денного? Не бачу. Є пропозиції до порядку денного? Будь ласка, Кутняк. Також пропозиція щодо зняття в розділі 3.5 продаж, це також обговорювалось на президії. Другий пункт про продаж земельної ділянки приватного підприємства «Бонвояж» для експлуатації та обслуговування котельні на вулиці Баутівська, 17-21. Питання дуже просто вирішується, що всі ми знаємо про нашу страждальну котельню «Бонвояж», і замість того, щоб дійсно зараз займатися перекладанням мереж і її позбутися, ми їм ще віддаємо в приватну власність земельну ділянку. Я не розумію, чим їм заважає оренда, а по-друге, повторюся, зараз вже є, навіть принаймні декларує місто бажання перекладати мережі і позбутися цієї котельні, щоб воно все було, 11 будинків були підключені до нашої комунальної котельні «Молодість». Тому я не бачу взагалі не тільки сенсу, а взагалі розгляду даного питання. І на президії я це питання намагався зняти. Тому зараз ще раз закликаю зняти дане питання з порядку денного, як таке, яке суперечить взагалі навіть інтересам міста. Зрозуміла ваша пропозиція. Ставлю на голосування пропозицію Кутняка. Колеги, визначаємось. За 28, проти 0, утрималось 45, рішення не прийнято. Колеги, якщо не буде більше пропозицій, я ставлю на голосування питання щодо затвердження порядку денному в цілому з усіма проголосованими до нього питаннями. Будь ласка, голосуємо. За порядок денний в цілому, колеги.
За 78, проти 0, утрималось 8. Рішення прийнято. Отже, колеги, ми розпочнемо з тих питань, які нами були включені, як невідкладні. Першим ми підтримали... Що-що? Колега підказує мені дуже вірно секретаріат, я забув вас запитати. Щодо наявності будь-кого з присутніх колег конфлікту інтересів чи наявності відомостей про наявність такого конфлікту у будь-кого з депутатів Київської міської ради, чи будуть якісь заяви у колег? Будь ласка, Прохор Антоненко. Будь ласка. Прохор Антоненко, я би просив перенести питання, поставити його першим пункт 3.16 про зірвання договору з конфлікту інтересів у мене немає ні по цьому, ні по іншим питанням. Я просто прошу відразу, щоб я другий раз не виступав, поставити на голосування і перенести першим питання 3.16 по підпункту контракту. Тому що зараз більше 60 чоловік місцевих мешканців, які вже скільки борються, зупинили і ДАБІ вже зупинили цю будівництво. Зараз залишилось проголосувати за розірвання і закінчити на цьому всю епопею з цією боротьбою. Тому прохання прислухатися до людей і проголосувати за перенесення. Дякую, пане Прохор. Поставлю на голосування вашу пропозицію. Після того, як зачитаю заяви, які надійшли до нас від депутата Тараса Криворучка щодо наявності конфлікту інтересів при розгляді питання 3.7.24 порядку денного, а також від депутата В'ячеслава Непопа щодо кадастрової справи А-243-34. Секретаріат, прошу долучити дані заяви до матеріалів пленарного засідання. І ще раз до колег, чи не буде більше заяв? Ніхто не бажає більше заявити про конфлікт інтересів. Я маю можливість поставити пропозицію пана Прохора Антоненка на голосування щодо зміни черговості. Правильно? Ставлю пропозиція зміни, зробити його пунктом першим одразу після невідкладних. Колега, ставимо на голосування, прошу визначатись. За 46, проти 1, утрималось 33, рішення не прийнято. Скільки там? 93, більшість. Кутняк, будь ласка. Колеги, чи є ще пропозиції щодо зміни черговості? Так, є пропозиція. Я б, може, просто депутати не зорієнтувалися, не розібралися. По-перше, тут є присутня громада, тоді, може, давайте в іншому алгоритму дії. Я зараз тоді просив би надати слово Назаренко Юлії, представниці, яка тут знаходиться з самого ранку, один з представників ініціативної групи, зараз проголосувати за це. А потім після виступу в мене знову буде прохання змінити черговість і розглянути дане питання першим в пункту порядку денному одразу після невідкладних питань. Я просив би надати слово пані Назаренко, яка зараз тут присутня в кулуарах. Не вистачило одного голосу для перенесення даного питання. Я просив би надати зараз тоді слово. Колеги, ставлю на голосування пропозицію пана Кутняка щодо надання слова. Будь ласка. За 62, проти 0, утрималось 10. Рішення прийнято. Я прошу пана Кутняка забезпечити присутність виступаючих. Будь ласка, пані Юлію, запрошую вас до трибуни. Прошу по можливості вкластися в регламент 3 хвилини. Доброго дня, шановні депутати. Боротьба за цю ділянку йде в нашому районі уже 10 років. Насправді забудовник вводить в оману, розказуючи про те, що там все законно. Там є купа порушень, які не можуть бути усунені. І ДАБІ України це підтвердила своїм приписом.
Також є перевірка Державної екологічної інспекції та геокадастру. Наразі забудовник дійсно привів своїх співробітників, які визнали це на відео. От представники земельної комісії прекрасно знають, хто є громадою в цьому районі, тому що, мабуть, вже всі депутати нас знають. Ми вже зверталися особисто до кожного. Нас знають прекрасно в поліції, в прокуратурі, тому що відкрита кримінальна справа також за фактом самоправства. Ця боротьба у нас не зупиняється постійно. Забудовник наводить тітушок, які слідкують за людьми. Ми вже просто боїмося там жити, в цьому районі. Допоможіть нам, будь ласка, підтримайте нас. Ми вимагаємо підтримки, тому що у нас немає зелених зон живільних. Уже все зайнято. Реально немає де прогулятися в нашому зеленому районі. Святошин – це зелені легені Києва. Не давайте вирубити останні шматки його. Дякую. Дякуємо вам, пані Юлія. Будь ласка, Володимир Бондаренко з цього приводу. Бондаренко, будь ласка. Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Я хочу сказати, що отут в залі знаходяться депутати, в яких є у всіх до єдиного конфлікт інтересів, тому що хочуть знищити легені Києва, нам дихати цим повітрям. Львів – Львівська вулиця – це знамените місце забудови можливої, не дай Бог. І тому я прошу, шановні друзі, громада, яка прийшла сюди, не просто прийшла, вони вже ходять сюди не перший день і не перший рік. І тому прошу підтримати всіх, і наша фракція буде підтримати питання про те, щоб не забудовувати вулицю Львівську. Я думаю, що всі свідомі кияни будуть також стояти на цій позиції. Дякую. Дякую. Будь ласка, Шарій з цього приводу. Чернецький з цього приводу. Будь ласка, Олег Чернецький. Колеги, я дуже прошу підтримати дане питання, тому що громада вже мала можливість і емоційно перекривала проспект Перемоги. І дуже хочу звернути, що багато було помилок в тому, що була взята земельна ділянка в оренду. Я хочу попросити і звернути увагу колег в тому, що всі комісії були пройдені, і підтримайте дане питання. Дякую. Дякую, колеги. Кутняк, я правильно розумію, що пропозиція змінити черговість і зробити пунктом першим, розглянути одразу після невідкладних. Будь ласка. Ставлю на голосування, колег, прошу визначатися. За 64, проти 0, утрималось 12. Рішення прийнято. Колеги, я також хочу звернути вашу увагу, що є ще одна заява щодо конфлікту інтересів від депутата Миколи Негрича, де він заявляє про можливий конфлікт інтересів щодо пункту 7 в підрозділі 3.7 даного порядку денного. Також долучаємо її до матеріалів пленарного засідання. Колеги, першим ми з вами як невідкладний проголосували проект рішення. Займу дуже трішечки вашого часу. Він має назву «Про звернення до Верховної Ради України щодо необхідності вдосконалення процедури опублікування офіційних документів органів місцевого самоврядування». Якщо бути дуже лаконічним, то мова йде про те, що офіційною публікацією документа буде вважатись публікація цього документа на офіційному сайті Київської міської ради. Ми живемо в 21 столітті, я впевнений, що з розвитком є-демократії можливість швидко, оперативно, не чекаючи виходу будь-якої газети, оприлюднити документ для того, щоб кияни могли з ним ознайомитись, буде правильним. Я прошу вашої підтримки до цього проекту рішення, якщо є якісь запитання, з радістю на них відповім. Колеги, чи є необхідність обговорювати? Ніхто не наполягає, ставлю на голосування цей проект рішення. Колег, прошу підтримати. За
За 88, проти 0, утрималися 0, рішення прийнято. Колеги, наступне ми проголосували про включення проекту рішення про забезпечення збереження пам'ятки археології місцевого значення та розміщення музею на ділянці прибережного міського кварталу середньовічного Києва на Поштовій площі в місті Києві. В другому читанні розглядаємо цей проект рішення. Доповідає Сергій Усовський. Пане Сергію, прошу вас до трибуни. Будь ласка, Сергій Михайлович, прошу вашої доповіді. Шановні колеги, давайте все спростимо. Тут складно доповідати, нема сенсу. Вся сесійна зала знає, про що йдеться. Про створення музею на Поштовій. Про те, що робити в ситуації, яка склалася, яка наразі виглядає тупіковою. От. І ми сьогодні можемо з вами прийняти і мусимо, я вірю, що Київрада прийме історичне рішення, справді, стратегічне історичне рішення щодо того, що те, що знайдено, має бути збережено, все має бути досліджено якісно і має з боку Києва забезпечена повна і всебічна підтримка ідеї збереження історії нашого міста. Збереження задля того, щоб створити нову традицію поваги до нашого минулого з тим, щоб іти крокувати в наше майбутнє. Тому я просив би вашої підтримки в тому, щоб групи пропозицій, які були надані в рамках процедури другого читання, розглядати саме компактно групами, бо вони мають сенс якби розглянути в цілому з кожного джерела. Є чотири, взагалі було чотири джерела пропозицій, так би мовити. Це пропозиції, які ми опрацювали з Музеєм історії Києва, я просив би підтримки цієї групи пропозицій. Це пропозиції, які надійшли від колег Сиротюка, колеги Пабата і від групи депутатів Старостенко, Мухи і Андрієвського. Якщо ваша ласка, я би по кожному, кожній групі цих пропозицій короткий коментар зробив, але я просив би за можливості голосувати саме групами, бо вони забезпечені і прописані в такий спосіб, що якщо з них забирати одну окрему якби складову з цих структурних пропозицій, буде втрачати сенс в цілому проєкт рішення. Тому просив би головуючого запропонувати сесійній залі, щоб ми ці пропозиції розглядали саме групами. В такому випадку в нас буде 4 по великому рахунку голосування. Дякую. Пане Сергію, я думаю, що це якраз оптимальний варіант. Я думаю, що ми дамо зараз вам змогу як суб'єкту подання прокоментувати ті правки, які були в наших колег. Після цього поставимо на голосування вашу правку. Після цього проголосуємо правки колег Пабата і Сиротюка. Потім проголосуємо ті правки. Я думаю, що це може бути одним голосуванням, які були за поданням комісії. Пані Муха їх буде мати можливість доповісти. Якщо немає заперечень, будемо діяти при такій процедурі. Є зауваження? Будь ласка, пані Вікторія. Вікторія Муха, будь ласка. Дякую дуже за надану можливість. Я би хотіла звернути увагу, що проєкти рішень до другого читання готують профільні комісії, тому я буду після виступу пана Сергія просити слово для співдоповіді, щоб надати вже для депутатів, які прийматимуть рішення, з'ясувати юридичні аспекти. Я доповім, як комісія підготувала проєкт рішення до другого читання. Дякую. Обов'язково, пані Вікторія, будемо просити вашої доповіді з цього приводу. Більше того, будемо просити зачитати ті правки, які ви пропонуєте на стенограму, і будемо просити депутатський корпус їх підтримати. Пане Сергію, будь ласка. Шановні колеги, отже, я пропоную розглянути першими правки, які надійшли. Це спільне наше напрацювання з Науковою радою Музею історії Києва. І всі ці правки, група правок, вона є в порівняльній таблиці, і вона спрямована на те, щоб був якісний музейний заклад створений на території, яка наразі є територією розкопу, і щоб якісний спосіб були проведені всі археологічні дослідження. Прошу вас підтримати ці правки. Ці правки ми обговорювали неодноразово, і це змістовні правки від саме Музею історії міста Києва. Це підтримка цих правок, вона знімає питання щодо того,
чи задіяні фахівці музейні, чи не задіяні, і чи можна працювати спільно нам, чи ми не можемо працювати спільно. Ми можемо працювати спільно, і справки, які ми разом з Науковою радою Музею історії Києва запропонували, вони саме це і підтверджують. Прошу вашої підтримки цих правок. Дякую. Ви завершили, пане Сергію? Так. Колеги, ставимо на голосування правки, які... Чи спочатку доповідь? Колеги. Колеги, я думаю, тоді рухаємося за наступною процедурою. Запрошуємо до трибуни Вікторію Муху для доповіді, а після її доповіді будемо по черзі голосувати всі правки. Сергій Михайлович, вашу першу поставимо, потім правку пана Пабата і потім правки комісії. Будь ласка, пані Вікторія, запрошую вас. Пана Сиротюка. Якщо не бачу просто пана Сиротюка, якщо він буде, з задоволенням поставимо і його пропозицію на голосування. Будь ласка, пані Вікторія. Дякую дуже. Доброго дня, шановні колеги. Питання ми вже розглядали. Була ґрунтовна доповідь заступника голови Київської міської державної адміністрації з цього питання. І ми з вами підтримали проєкт рішення в першому читанні. До цього я просто хочу нагадати, що проєкт рішення, який готувався і ми розглядали в першому читанні, він має негативний висновок юридичного управління. Просто щоб всі знали, що його не можна реалізувати. Тому, відповідно, і суб'єктом подання, і групою депутатів були опрацьовані правки до цього проєкту рішення. Я хочу наголосити, якими і нагадати всім, якими є основні проблеми на Поштовій площі зараз. Першою проблемою є забезпечення безпеки людей, які працюють, в тому числі археологів, і людей, які знаходяться над тією ділянкою, де проходять археологічні дослідження. І ми врахували цю правку в наших пропозиціях. Друге, на чому я би хотіла наголосити, що друге питання, яке потребує негайного вирішення, це питання консервації і збереження археологічних знахідок. І це також потребує вирішення. Щодо результатів розгляду профільною комісією, то можу сказати, що профільна комісія дійшла згоди щодо нової редакції назви проєкту рішення, погодила преамбулу і погодила ще два технічних пункти, які стосуються опублікування і контролю комісії уже після прийняття рішення у другому читанні. А по суті, по змісту, рішення залишилось тим самим. Тому сьогодні я не заперечую і підтримую голосування правок так званими пакетами, оскільки тільки комплексне прийняття тих чи інших правок може або вирішити, або не вирішити питання Поштової площі. Я би ще хотіла подякувати Володимиру Дмитровичу за надані правки, але, на жаль, комісія відповідно до пункту 2 статті 36 регламенту не змогла включити їх до порівняльної таблиці. Власне, у мене все, Володимир Володимирович, тоді прошу ставити там почергово правки на голосування. Я прошу включити мікрофон пану Гусовському для зачитання правок на стенограму. Шановні колеги, я хотів би, щоб ми в даному випадку дійсно рухалися конструктивно. І якщо потрібно, то ми можемо фактично відновити розгляд в форматі, який був під час доповіді ще перший раз, коли шановна Київрада підтримала цей проєкт рішення за основу. І в такому випадку я буду коментувати все те, що було сказано управлінням правового забезпечення, бо ми надали коментар з приводу кожного з п'яти зауважень. Кожне з зауважень було нам відповідно прокоментовано, в тому числі на комісії. Я просив би просто в такому випадку, щоб ми не поверталися до того, що вже було проговорено і що в даному випадку було нами сприйнято до уваги в спосіб дуже чітко сформульований. Проєкт рішення був прийнятий за основу. Тому я прошу переходити безпосередньо до розгляду правок, і це буде конструктивно і справді допоможе нам прийняти розумне рішення, яке об'єднає сесійну залу і продемонструє, як саме депутати Київради ставляться до питання створення музею на Поштовій. Дякую. Будь ласка, ваша правка, пане Сергію.
Прошу. Правки немає у вас? А, ні, я... Добре. В порівняльній таблиці всі правки, які підписані як пропозиція депутата Гусовського, наголошую, що це наша спільна пропозиція з Музеєм історії Києва. Якщо необхідно, я можу всі їх зачитати. Будь ласка, пані Муха, прокоментуйте, чи є необхідність їх зачитувати. Що депутатів, я ознайомлена з правками, ми їх отримали, розглядали. Якщо депутати не наполягають, то немає необхідності. Я би просто хотіла зауважити, що це Музей історії Києва, він також виступав під час розгляду в першому читанні, і вони сказали, що це спільні з Музеєм історії Києва пропозиції в частині того, що Музей історії Києва не переміщається на Поштову площу. Це слова представника Музею історії Києва. Тобто ви підтримуєте Києва. Правки Гусовського? Ні, я підтримую правки, які були надані нами, оскільки то... Ті правки, які зможуть вирішити ті питання, які зараз є першочерговими на Поштовій площі. Зрозуміло, правки Гусовського я дякую. Не підтримую. Дякую. Ставлю на голосування правки Гусовського. Колеги, визначаємось. За 46, проти 0, утрималось 35. Рішення не прийнято. Гусовський, будь ласка. Шановні колеги, зараз дуже потрібна ваша максимальна увага. Пані Вікторія, я розумію ваше ставлення до того, що відбувається. Оце не є правки Сергія Гусовського. Я просто, враховуючи всі побажання Музею історії Києва, оформив їх належним чином і подав. Тому це правки від Музею історії Києва. Шановні колеги, я прошу підтримати правки Музею історії Києва. В порівняльній таблиці вони визначені як пропозиція депутата Гусовського. На жаль, Музей історії Києва не є і не може бути суб'єктом подання проєктів рішень, тому вони самі не могли подати правки. Зрозуміло. Нами було обіцяно, що ми врахуємо всі їх пропозиції. Це саме такий спосіб і робиться. Прошу вас підтримати ці правки. Будь ласка, пані Вікторія, прокоментуйте. Я залишаюсь при тій позиції, яку я вже озвучила. Я не бачу сенсу в подальшому обговоренні. Зрозуміло. Я прошу ставити Зрозуміло. Пропозицію. Я так розумію, що це пропозиція пана Гусовського. Повторно поставити на голосування правки Гусовського. Ставлю їх на голосування.